Я глибоко переконаний, що проведення матчів Ліги чемпіонів стане однією з найбільших яскравих подій в історії нашого спорту. Основний плюс полягає в тому, що в часи війни з російськими окупантами ми демонструємо всій Європі та світу, що Україна – цивілізована європейська держава, безпечна та гостинна. Хотів би доповісти вам, що головний стадіон країни – НСК «Олімпійський», який перебуває в сфері управління Міністерства молоді та спорту, повністю готовий до історичного футбольного дійства. Відповідно до проєкту, ремонт стадіону тривав близько 4 місяців. З державного бюджету було виділено 103 мільйони гривень. Весь комплекс робіт, з якого складався ремонт, відбувався абсолютно відкрито, адже був проведений через систему «Прозоро». Команда Міністерства молоді та спорту і УЄФА протягом всього терміну робіт здійснює постійний жорсткий контроль за виконанням робіт в режимі реального часу. Також ми дуже ретельно ставилися до якості робіт. Проведений ремонт даху, інформаційно-комунікаційних мереж, інженерних мереж, системи енергозабезпечення, водопостачання, гідроізоляції, системи пожежогасіння, вентиляція, освітлення та багато іншого. Здійснено благоустрій територій та приміщень стадіону. Зазначу, що президент УЄФА Олександр Чеферін наголосив, що задоволений рівнем підготовки Києва та України до проведення фіналів жіночої та чоловічої Ліги чемпіонів 2018 року. Він також наголосив, що в Україні всі дуже дружно і професійно підходять до питання підготовки фіналу Ліги чемпіонів.